Сьогодні відбулася сесія Мукачівської міської ради. Зареєструвалося 32 депутати. На засіданні депутатський корпус погодив програму запобігання та протидії домашньому насильству. В громаді відкриють центр з кризовою кімнатою для постраждалих від домашнього насильства. Просимо внести зміни до заходів програми розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік. Просимо збільшити обсяг фінансування ресурсів на 63 тисячі гривень. Це компенсація з міського бюджету за придбані суб'єктами господарювання альтернативні джерела енергії, а саме генератори, акумуляторні батареї та сонячні панелі. Також депутати прийняли програму підтримки та матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу Мукачева на 2023 рік. Це кошти для утримання та експлуатації фондів військових частин та покращення матеріально-технічної бази. За підсумками сесії, теробороні Мукачева передали обладнання на суму понад 3 мільйони гривень. По виконавчому комітету Мукачівської міської ради пропонується збільшити обсяг бюджетних призначень на загальну суму 102 мільйони 715 тисяч гривень, які спрямувати на реалізацію заходів програм шляхом передачі коштів з місцевого бюджету державному бюджету. Це мова йде про військові формування, а також інші державні структури. На сесії обранці затвердили список 45 учнів, які отримуватимуть щомісячну стипендію в розмірі 3 тисяч гривень. Головного спеціаліста управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради вводиться посада головного спеціаліста інспектора структурування одного штатного будівництва. Також вноситься зміну структуру штату чисельність управління соціального захисту населення, про які зараз згадувалося, а саме створюється відділ з питань державної політики у кількості 5 штатних одиниць. Під час сесії представник військової частини Сил спеціальних операцій від імені командуючого силами спеціальних операцій нагородив Мукачівську міську територіальну громаду за сприяння та допомогу Збройним силам України. Все, що ви бачите в телеграм-каналах, читаєте, коли бійці Сил спеціальних операцій здійснюють, виконують операції, застосовуючи дрони і безпілотники, все, що ви знали і володіли інформацією, що це готують наша військова частина, якій ви надали дуже посильну, велику допомогу у виділенню відповідних коштів. Значить, кошти йдуть на закупку дронів, на закупку безпілотників і відповідно всього знаряддя, що необхідно для виконання покладених завдань. Маю честь нагородити Мукачівську міську територіальну громаду за сприяння та допомогу Збройним силам України, зокрема підрозділам сил спеціальних операцій для забезпечення національної безпеки і оборони нашої держави під час російсько-української війни 22-23 років. А я думаю, що саме велика нагорода для всіх нас, це буде наша перемога. Слава Україні! Міські обранці ухвалили 20 рішень, після чого міський голова оголосив перерву в роботі сесії Мукачівської міської ради. За словами очільника міста, засідання продовжать вже на наступному тижні.